Загалом у гуртожитку мешкатимуть шестеро дорослих та восьмеро дітей. Обирали їх не за чергою, а за системою балів, каже мелітопольський міський голова Іван Федоров. Зокрема, враховували склад родин, стан здоров'я, фінансову спроможність. Житлом вони користуватимуться рік, сплачуючи за отримання та комунальні послуги, після чого можуть подовжити термін мешкання. 2015 год, 1 февраля. Ми переїхали в зв'язку з проведенням на нашій території активних бойових дій. 2015 рік, 1 лютого, ми приїхали у зв'язку з активними бойовими діями на нашій території. Чотири місяці ми якось їх терпіли, але чаша переповнилася. Зібрались і подалися в нікуди. Мелітополь нас тепло прийняв, жителі виявилися по-південному доброзичливі. На нове житло у цьому місті хотілося сподіватися, але на фоні того, скільки в нас переселенців, це було мало ймовірним. Катерина Чеботарьова з Мелітополя вийшла заміж і переїхала на Луганщину. Подружжя виховує восьмирічну доньку з інвалідністю та сина. Після початку бойових дій на сході України повернулися до Мелітополя. Житло винаймали. Знімали житло без умов взагалі. Колонка 200 метрів за водою ходили. Ані випрати, ані висушити ніде. Тільки одну кімнату опалювали. Дуже складно і за дитиною-інвалідом доглядати, і випрати, і прибрати, і піч топити було небезпечно. Своє окреме житло з окремою кухнею і санвузлом – це просто дуже прекрасний подарунок. Ще не до кінця віриться в те, що це сталося, але, звісно, я вдячна, я рада. Нове житло повністю облаштоване. Тут перепланували приміщення та зробили ремонт, встановили сантехніку. Загальна вартість будівельних робіт – 2 мільйони 200 тисяч гривень. Із місцевого бюджету виділили кошти на меблі і кухонне приладдя. І ми найближчим часом протягом місяця встановимо ще сюди електропідйомник для маломобільних груп, бо в нас є одна квартира, котра для цього призначена. Наступний крок, котрий ми робимо спільно з Українським фондом соціальних інвестицій, це ми будуємо ще одне приміщення під квартири. Це наш колишній покинутий дитячий садок на Біляєва. Ми спільно оцінили можливість надбудови там над двома поверхами ще третього, котрий місто зведе за рахунок свого бюджету, і ми зможемо розпоряджатися квартирами цього поверху для наших молодих фахівців, яких бракує в місті. Медики, викладачі, співробітники різних органів влади. І туди ще 24 родини в'їдуть для проживання. При наличі определених фінансів виконати ці проекти. Навіть за наявності певних коштів виконати ці проекти без залучення місцевої влади і місцевої громади майже неможливо. Адже тут грають роль не тільки кошти, а й отримання різноманітних дозволів, надання підтримки, вирішення щоденних практичних питань, що виникають у нашої команди тут на місці. І ми раді, що тут нам цю підтримку надають. Тому, може, сьогодні й не варто про це казати, але проєктів не тільки житлових багато, є й ті, що стосуються медицини. У проєкті сприяння розвитку соціальної інфраструктури для переселенців беруть участь 11 громад із 5 областей України. У Запорізькій – це міста Мелітополь та Гуляйполе, село Оланцеве. Нині у Мелітополі, за словами міського голови Івана Федорова, на житло претендують іще близько 100 внутрішньопереміщених осіб. Наталя Чекулова, новини на Суспільному, Запоріжжя.